лягаю, тільки не спить окупант. Окупант чекає, де там прилітає, по гуманітарці селітрі та добре вам. Дочекався орк свій букет, ось і вибухи, привіт, привіт. Розкидає орка по шматочкам, шо ти, бідолага, як тобі цвіточки? 4, 3, 2, 1. Бавовна, бавовна, Белгород не спить і Ольга Петровна. Бавовна, бавовна, квітка дуже красива, безумовно. Бавовна, бавовна, Белгород не спить і Ольга Петровна.